Цього тижня уряд прийняв рішення виділити понад 6 мільярдів гривень на реконструкцію та ремонт доріг. Це виключно та сума, яка йде з державного бюджету. Окремо кошти йдуть від міжнародних фінансових організацій. Загальна сума фінансування ремонту, відновлення і будівництва нових доріг це 14 мільярдів гривень. 3,5 мільярда гривень буде спрямовано на так званий поточний ремонт автомобільних доріг загального користування. А 2,5 – на дрібний ремонт та експлуатацію і утримання доріг. Після ухвалення нашого рішення перша техніка невдовзі вийде на вулиці і на дороги. Усього за рахунок коштів державного бюджету та коштів міжнародних організацій ми плануємо збудувати та відремонтувати понад 1700 кілометрів доріг.